После того, как он... Привет, Вова, привет! Снимает! О-о-о, Вовчик! Привет! А он еще... Незважаючи на досить суворі погодні умови, більшість членів клубу любителів бігу все ж не відступили від своїх традицій та зустріли передостанній зимовий день традиційно запливом. Щороку в останню неділю лютого в будь-які погодні умови на Приморці на своєму місці збираються не тільки старожили клубу любителів бігу, але й ті, хто звикає випробовувати свої можливості та загартовуватися взагалі. І хоча надто сувора зима не дозволила умовно закрити сезон усім, хто цього прагнув, щорічний захід зібрав чимало людей. Сьогодні традиційний для клубу любителів бігу Первомаєць день маржа, закриття зимнього купального сезону. Ну, разом ми розуміємо, що зимі ще не кінець, але традиція є традиція. Тому ми вирішили окунутися в наше любиме море. Условия жорсткі. Естественно, массовости ждать трудно. И еще была дана такая установка. Каждый решает сам, чтобы не повредить своему здоровью. Кто-то будет купаться, а кто-то посидит дома, лучше пусть отдохнет. Искупается с нами в более комфортных условиях. Тож заряд бадьорості після занурення в людяний азов отримали Олександр Плішков, Зорислав Кумпан, Володимир Джемжера, Юрій Юхимець, Володимир Литвиненко, Анатолій Шумський, Віталій Собардін, Олег Карнаух, Василь Мірошник та інші. А наступний захід святкування річниці клубу на початку квітня збере під свої стяги усіх тих, хто підтримує рух задля здорового способу життя.